на вашу думку, яким було головне слово 2022 року? Не поспішайте відповідати, подумайте. З 24 лютого життя кожного українця змінилося кардинально, бо ніхто з нас до цього не жив за часів війни. І раптом саме це слово увірвалося в українське мирне повсякдення. Шкреберть пішли не просто плани, а життя мільйонів людей, а ще десятки тисяч пішли з життя. І всі ці події, наче величезний котел, в якому змішалося все – біль, кров, сльози, надія, відчай, жага до життя. Днями я говорила з військовим, який цей рік провів на пекельних Донецькому та Харківському напрямках. Зазвичай вони не люблять розповідати про війну. І єдине, що він мені сказав – ми стоїмо там, аби ви тут жили. Інакше для чого все це? Я не знаю, що ще можна додати до цих слів. Жити. І плекати мир всередині себе. Міцно за нього триматися і бути його продовженням. Бо головне слово цього року все ж таки не війна, а те, заради чого вона відбувається. Головне слово цього року – це мир. Це ми. Живі і не перемогли!